Президент провів термінову нараду із силовиками через вибухи на складах в Ічні Чернігівської області. Основна версія спецслужб і прокуратури – диверсія. Міністр оборони зазначив, що критично важливі для Збройних сил боєприпаси раніше були передислоковані на інші арсенали і бази із захищеним типом зберігання. На момент підриву склади були заповнені лише наполовину. Силовикам доручено перевіряти всіх, хто забезпечував охорону частини в ніч, коли сталися вибухи. Я хочу окремо наголосити, і генерал Маліков, і генерал Матіас, що я чекаю швидких результатів розслідування. І дуже відповідальних. Бо коли ми одночасно маємо підриви трьох баз, трьох складів, коли за 20 хвилин після того одночасно підриваються ще 6 складів, причому вибірково, не там, де зберігаються розукомплектовані боєприпаси або стрілецька зброя, а саме системи зберігання систем залпового вогню, враховуючи близькість до російського кордону, не випадково, що основною версією Служби безпеки України, військовій прокуратурі є диверсія. Станом на зараз вже евакуйовані люди з 30 населених пунктів. Їм організували харчування і необхідну допомогу. Також мобілізували сили ДСНС та залучили спецтехніку для локалізації наслідків вибухів.